Пані Любо, на завершення нашої розмови розкажіть трішки про свої хобі, що любите читати. Хобі. Люблю подорожувати. Це десь в мене така любов появилася. Раніше такого не було, коли я відчула двоє дітей, вихідні дні. Щось має бути таке, що нас об'єднує, і щось має бути таке цікаве, яке дасть нам змогу більше часу проводити разом, поспілкуватися, дізнатися, чим діти живуть. І ми дуже багато подорожуємо по області, далі їдемо, сідаємо в машину, їдемо. Мені це почало дуже-дуже подобатися, і можу сказати, хобі. Читати. А де побували, де вам найбільше сподобалось останнім часом? Ви знаєте, от під камінь. Камінь. Там якесь таке місце, я б радила кожному поїхати туди. От я приїжджаю туди, і в мене таке враження, що десь от щось від мене, якась частинка летить туди вишину. По-перше, саме розміщення. От якщо прийти, особливо зранку, приїхати, якщо дуже-дуже рано, і такі шахмари, знаєте, от накопичені, ти стоїш на вершині гори, і ти бачиш у себе під ногою хмари ніби плавають. Мені дуже подобається цей костел, тому що він, я взагалі люблю такі речі, які робилися людьми тоді, коли не було такої техніки, коли ти дивуєшся просто людському розуму, людській вмілості, таланту. От мене, наприклад, вразило, ми зайшли в церкву, воно так якби в напівпідвалі, але там монах є і розказує нам про те, що фактично при будівництві вікна збудовані так, от там немає вікон, тільки такі, як це от напівпідвалі, але за рахунок попадання, заломлення сонячного світла, фактично не потребує додаткового освітлення. Тобто вікна немає, є тільки от в нижній частині, а дійсно і реально видно в тому підвалі. Такі речі дуже сильно дивні. Мені подобається там на вершині, от буквально вершина гори, яка переходить в лавочку. Там дуже гарно. Там дуже гарна місцина. Там дійсно відпочиваєш. Нам подобається. А що любите ще читати? Читати. Я люблю читати речі, які заставляють мене переживати, які заставляють мене хвилюватися. І разом з героєм я люблю такі емоційні речі. Такі от складні емоційні речі. Допустимо, такі як «Петербургські трущоби». Не читала? Рекомендую. Правда, там таких два томи. В мене є недолік. Я починаю читати книжку, я не можу зупинитися. І я можу не спати, я можу це, я дуже емоційно, я дуже це переживаю як наяву. Я розумію, коли ти читаєш, і взагалі дуже варто читати такі речі, які заставляють задуматися, які заставляють хай хоч в уяві, але пережити різні ситуації і зрозуміти, що життя – це така дивна, складна і неповторна річ, і ніхто ніколи нічого не може гарантувати. Ніхто не знає, що з кожним буде завтра. Ми не знаємо, як день обернеться для нас саме завтра. І не можна дивуватися, не можна негативно сприймати, не можна обурюватися діям інших людей, тому що ніхто ні від чого не застрахований. Ти не знаєш, що буде завтра з собою. От, допустимо, «Петербургські трущоби» мене вразив той факт, коли Крістовський, він дуже гарно так це все описав, там дійсно ти як туди попадаєш, коли ситуації в розумної людини, коли от вона разом з собакою гризлася за кістку. Тобто відчуття голоду, воно таке, різні речі, але Стефан Цвейг, також я люблю в нього щось пошукати і там для себе знайду. Тобто такі от, я таке читаю. І на завершення, пані Любо, ваш чоловік, всі знають, банкір, колишній заступник міського голови, але ще також є і поетом. Коли і що останнє він написав для вас? Мені подобаються вірші мого чоловіка. Мені подобається тим, що в них є зміст. В них не лише слова. Мені приємно те, що в певний період, коли чоловік відважився винести свої рукописи, написи, розписи на осуд читачів, коли йшло питання про його збірку, то я була
першим критиком і автором. На деякі речі ми дискутували, деякі я говорила свою там жіночу позицію, тому що в нього вірші – це такі більшість філософські роздуми, більшість такі складні речі, до якої котра людина прийде, котра не прийде, котра переживе, котра поспостерігає. Але от такі багаті змістом речі мені подобаються. Мені подобаються його вірші. Ця збірка, яку він видав, це не була присвята нікому, це було просто його твори, це просто була його праця. Що мені він написав? Якщо написав, звичайно, може за рутиною, за клопотами, кажуть, може, і немає часу. Ні, бувають хвилини, коли він віршованими рядками говорить про те, що він відчуває до мене. Останній раз це було на моє день народження. Мені такі речі приємні, я тішуся тим, що він і знаходить можливість. Щиро вам дякую за розмову.